Тіло загиблого спостерігача ОБСЄ передали на підконтрольну Україні територію. В представництві організації кажуть, попри підрив машини і загибелі на Донбасі їхнього інспектора зі Сполучених Штатів, місія залишається в Україні. ОБСЄ розпочала власне розслідування обставин трагедії, але де саме будуть проводити експертизу машини, поки що невідомо. Зранку неподалік Попасної наші кореспонденти бачили пошкоджену автівку на підконтрольній Україні території, яку везли у супроводі патруля ОБСЄ в бік окупованої території. Підрив уже назвали терактом. Автомобіль місії під час патрулювання підірвався на протитанковій міні напередодні на окупованій території Луганщини. Сталося це в районі населеного пункту Пришиб за 2 кілометри до лінії розмежування. Один член екіпажу загинув, ще двоє громадян Німеччини та Чехії зазнали поранень. Нині вони перебувають у Луганському шпиталі. Бойовики заявили, що цією дорогою не можна було їхати. Вона другорядна і такий маршрут місія нібито мала узгодити з ними. Але пізніше повідомили, що цю міну начебто могли закласти українські військові. Штаб АТО цю інформацію спростував. Заступник голови місії Олександр Хук заявив, цією дорогою і раніше неодноразово користувалася місія та цивільне населення для проїзду. Що дорога, якою прямував патруль місії, раніше використовувалася як патрулями місії, так і місцевим транспортом. Мін там не повинно було бути взагалі.